Все спокойно, все нормально, да, явка, я так считаю, активная, избиратели приходят, поэтому будем до конца работать, дальше будем смотреть, как будет происходить подсчет голосов. Він сказав, для чого ти просто так тренуєшся? Треба тренувати, ставити мету і досягати її. Тому Ігор, мій коханий чоловік, він так направив мене потрібне русло, за що йому дуже вдячна. Із загиблим 30-річним військовослужбовцем-десантником Дмитром Костенюком попрощались на центральній площі Чернівців. Нагадаємо, 29 березня на Маріупольському напрямку у зоні проведення операції об'єднаних сил внаслідок артилерійського обстрілу забороненими 120-міліметровими мінометами загинув чернівчанин, військовослужбовець 80-ї десантно-штурмової бригади Дмитро Костенюк. Попрощатись та віддати шану загиблому українському воїну на центральній площі зібрались небайдужі городяни, представники влади, волонтери та бойові побратими. Дмитрієм знали одне одного з дитинства. Ну, він дійсно був дуже хорошою людиною і гідним солдатом. Він з дитинства добре знає, що таке втрата близьких людей, але все рівно залишався добрим, завжди підтримував своїх друзів. І в всіх підрозділах, де ми служили, ми почали з ним ще з мобілізації в 2014 році в прикордонній службі. Потім прийшли вже в 80-ту десантно-штурмову бригаду. Всі, хто його добре знають, вони завжди його споминають з теплом. І він дійсно був хорошим воїном. Він боровся за нашу незалежність, за країну, за свою сім'ю. І був хорошою людиною. Виконання бойового завдання, він був стриманий, відповідальний, виконавчий, сумлінно виконував свої службові обов'язки і бойові завдання, які ставились перед військовою частиною. На Маріупольському напрямку під час виконання бойового завдання був обстріл, артилерійський обстріл 120-міліметрових снаряд попав в бліндаж від чисельних осколків. Було поранено 2 військовослужбовці. Но, на жаль, під час прибуття в шпиталь один військовослужбовець із многочисленних поранень загинув в шпиталі. Двоє діток осталося, 2 сина у нього, 2015-2016 років народження. Минулої неділі відбувся перший тур президентських виборів. Виборчі дільниці відкрилися у Слов'янську о 8 ранку. Найбільш активно голосування відбувалося у першій половині дня. Згодом виборців на дільницях поменшало. 18 часов на участку 141-189 проголосувало 1030 чоловік, избирателей, віддали свій голос. Списочний состав участка у нас 1971 чоловік. Явка на 7 часов 49,5%. У нас 1300 избирателей, ну, пройшло почти половина. То есть это 1300 избирателей, 644 проголосовало. То есть я считаю, половина как бы на такое время нормальная. За словами спостерігачів та представників комісії, вибори проходили спокійно. Да, з самого утра відкриття участка були в 7:15, були на процедурі опечатування урн, відкриття сейфів, просматривали, що всі бюлетені на місці були, как бы, ну, особих нареканий по роботі участка не було. Все спокійно, все нормально, да, явка, я так вважаю, активна, избиратели приходять, поэтому будемо до кінця працювати, далі будемо дивитися, як буде проходити підсчет голосів. Вибори проходять в спокійній обстановці, значить, організовано все, якісно. Бувають люди такі пожилого віку, які трошки
замешкаються, так, то ми їм допомагаємо дійти до кабінки. Все рішається, спокійно встановиться, все голосують. Голосування тривало до 8-ї вечора, після чого всі дільничні виборчі комісії були зачинені та почався підрахунок голосів. Вибори пройшли на нашій дільниці хорошо, в дружеській обстановці. У нас збирателі 1735 чоловік проголосувало, із них 1086. Тобто 62% десь проголосувало. 8 часов, дільниця закривається, будемо почитувати голоси. Перші протоколи надійшли до окружної виборчої комісії вже о 22:18. Закінчився прийом бюлетенів о 9:30 наступного дня. За попередніми даними, перше місце у 47-му виборчому окрузі посів Юрій Бойко. За нього проголосували 45% виборців. На другому місці – Володимир Зеленський, який набрав понад 25%. Діючий президент Петро Порошенко посів третє місце – 9,16%. Явка виборців в окрузі склала майже 57%. Чого ви чекаєте від виборів? З таким питанням ми звернулися до слов'янців, які щойно проголосували. Хотім нашим дітям, молодежі, от смотрите, молодежі, хочеться, щоб вони жили, не существовали, жили, трудились, жили, щоб були робочі місця, і чоловік трудився. Надіємося на якісь переміни в нашому государстві, тому прийшли проголосувати, так сказати, виконати свій громадянський долг. Хотілося стабільності, хотілося вообще, чтобы Украина отлично жила. Снижение тарифов, самый главный тариф, особенно на газ. Вот и все. Жду, чтобы у нас у руля уже наконец-то стала молодежь. И тогда будут перемены. Хорошие пенсии, хорошая жизнь для своих детей и внуков. Уже для себя уже как бы жизнь прожита. Ну, хочется, конечно, что-то большее для детей. И для вас, молодежи, хочется, чтобы все было у вас хорошо. У загальнонаціональному голосуванні перше місце посів Володимир Зеленський, який набрав понад 30% голосів. На другому місці Петро Порошенко – 16%, на третьому – Юлія Тимошенко – 13,24%. Оскільки жоден кандидат не набрав більшості голосів, Зеленський та Порошенко будуть змагатися за пост президента у другому турі. Центральна виборча комісія призначила його на 21 квітня. Цілими сім'ями та з надією на краще івано-франківці обирали президента України. 31 березня усі дільниці відкрилися вчасно, о 8 ранку та без інцидентів. Щоправда, в цю пору ажіотажу тут не було. Пожвавлення відбулося після обіду. Адже традиційно мешканці спочатку йшли до церкви і лише після цього на вибори. До прикладу, такий наплив після опівдня відзначали у ДВК біля космосу. Від 11-ї години, так як у нас було 220 чоловік, 12-ї години, нас, розумієте, понад 500, тобто значне пожвавлення в обідній час, люди повертаються, гарна погода, сьогодні нас радує. Відповідно, будемо також очікувати після обіду значний наплив людей. Ось і старші люди, і, в принципі, церква, варіант також ми розглядаємо. Схожа ситуація була і на дільниці у самому центрі міста, на Стометрівці. З майже 2000 зареєстрованих виборців близько обіду тут проголосувала половина. До Волевия долучалися всі, як молодь, так і старші люди. Думки у всіх щодо майбутнього очільника держави також були різними. Передусім я очікую, що людина буде вищою цінністю. Оце для мене найголовніше. І я бачу президентом людину, яка буде інтелігентною. Під інтелігентністю я розумію, що перш за все це освічена людина, яка має певні духовні цінності і, безумовно, мораль. Щоб хоча б гірше не було, хай буде вже, хай рухаємося в тому напрямку, де і є. Такий і вибір робимо. Я надіюсь на те, що ці вибори дадуть якийсь позитивний результат для народу, для країни, для нас. Станом на момент закриття дільниць, за даними ЦВК, у Івано-Франківську проголосували 64,02% виборців. Місто увійшло у трійку найбільш активних регіонів області разом з Калушем і Тисминицею. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. Ні.
Виправляти ситуацію потрібно починати вже сьогодні. Для цього достатньо піти в найближчий відділ ведення реєстру виборців і написати заяву на включення до списку, кажуть фахівці. Зробити це можна в будь-який робочий день, в робоче время, в кожній райадміністрації міста Одеси, в відділах ведення реєстру избирателей. Ці відділи працюють при райадміністраціях, но не позже 15 апреля. Тобто 15 апреля – це останній день, коли ви можете це зробити. Достатньо спокійно і достатньо комфортно. Для цієї процедури досить мати при собі паспорт громадянина України. Ну а тим, хто з яких-небудь причин не встигне написати заяву до 15 квітня, доведеться проходити процедуру через суд. Після 15-го теж можна внестися в списки, але це вже через суд, там більш складне, більш довге, більш затратне по часу процедура. Перевірити себе у списках виборців потрібно і тим, хто не ходив на голосування в першому турі, підкреслив наш співрозмовник. Сделать это можно вообще за несколько минут через сайт государственного реестра избирателей. На этом сайте есть сервис «Кабинет выборца». В этом сервисе вы вводите имя, фамилию, отчество, дату рождения, допустим, свою, и все. То есть буквально через минуту вы получите ответ, информацию, есть ли вы в списках, нет вас в списках, и по какому адресу вы голосуете, если вы есть в списках. Під час першого туру, говорить експерт, були окремі випадки скарг, коли людина в списках була, але комісія її з якихось причин відразу не знайшла і відправила додому. Пожалуйста, будьте настойчивы. Попросите поискать еще раз. Попросите, пригласите главу участковой избирательной комиссии. Покажите удостоверение. Отстаивайте свои права. Потому что мы знаем случаи, как минимум несколько, когда люди в списках были, но по разным техническим причинам они были не по своему адресу, не рядом со всеми там, родственниками, кто по этому адресу зарегистрирован, а в какой-то другой части списка, либо на другом столе. И члены избирательной комиссии, они посмотрели по верхам, нету, сказали нету, человек развернулся и ушел. Ну, это самая обидная ситуация, когда ты есть, но просто чуть-чуть не проявил настойчивость и не смог проголосовать. За законодавством, будь-який громадянин України має право зміни місця голосування. Тому не варто хвилюватися тим, хто зареєстрований і мешкає в різних населених пунктах. Допустим, вы прописаны, зарегистрированы в районах Одесской области, фактически живете, работаете в Одессе. Либо наоборот, зарегистрированы в Одессе, но в день выборов вы куда-то отправляетесь в путешествие, в командировку и так далее. Соответственно, законодательство в таких случаях предоставляет гражданину возможность написать заявление с просьбой изменить место голосования на тот адрес, где он будет фактически находиться в день выборов. Для чого, крім паспорта, будуть потрібні документи, що підтверджують причину зміни місця голосування. Але це також потрібно зробити до 15 квітня, зазначив Анатолій Бойко. Это может быть справка, это может быть командировочная, это может быть фактически что угодно, что подтверждает, что вы вот в этот день будете находиться именно не по месту регистрации. Процедура зміни місця голосування проводиться одноразово. Тим, хто збирається проголосувати не за місцем реєстрації на наступних виборах, необхідно писати повторну заяву. Если вы перед первым туром меняли, то нужно поменять еще раз. Это первый момент. Второй момент. Гражданам, которые зарегистрированы на оккупированных территориях Донецкой, Луганской области или в Крыму, к заявлению ничего, кроме ксерокса паспорта, прилагать не нужно. Потому что и так всем понятно, почему они не могут голосовать по месту регистрации. Ну а тим, хто виїжджає за межі країни, можна буде проголосувати лише в тих містах, де є українські консульські центри. З повною процедурою оформлення такого місця реєстрації можна ознайомитися на сайті Державного реєстру виборців. Порошенко і Зеленський виходять у другий тур президентських виборів. Громадянська мережа «Опора» презентувала результати паралельного підрахунку голосів. За їхніми даними, шоумена Володимира Зеленського підтримали 30,1% голосів виборців. Чинного президента Петра Порошенка – 15,7%. У першу п'ятірку ввійшли також Юлія Тимошенко, Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Юлія Тимошенко – 13,3%. Юрій Бойко – 11,5%. Анатолій Гриценко – 6,8. Ігор Смешко – 5,9. Олег Ляшко – 5,5.
Олександр Вілкул – 4,1. Юрій Тимошенко – 0,6. Решту кандидатів ми сумували. Тобто 5,1% – це відданих голосів за інших кандидатів. Аналітик Мирослав Кошик каже, не очікував такого результату Володимира Зеленського, адже прогнозував йому не більше 17%. Припускає, що його виборці голосували не за ідею, а з ненависті до чинної влади, яка не виправдала їхніх сподівань. Справа не в Зеленському, справа в тому, що немає якогось почуття в цих людей відповідальності за свою країну. Адже Зеленський не буде керувати сам, це зрозуміло. Справа не в Порошенку. Звичайно, що вина Порошенка і команди Порошенка, яка всі ці 5 років правила Україною, і всіх решта величезна. Тому що без невдалої політики уряду і президента такого би не було. Водночас, констатують спостерігачі і правоохоронці, вибори на Прикарпатті відбулися без масштабних порушень. Щоправда, опора зафіксувала декілька випадків незаконної агітації та перешкоджання виборцю проголосувати. У місті Івано-Франківську на одній з дільниць голова ДВК намагався перешкодити волевиявленню виборцю, який змінив місце голосування. Також за допомогою вже втручання і поліції, тобто і окружної виборчої комісії, він змінив свою думку. В кінцевому результаті цього голову ДВК після 20-ї години було замінено. Правоохоронці отримали 25 повідомлень про порушення під час виборів на Прикарпатті. Їх перевіряють. У день виборів до них надходив також дзвінок про замінування відділу поліції. Громадянин повідомив, що замінував надвірнянський відділ поліції. Як пізніше він пояснив, що він хотів у такий спосіб перевірити ефективність роботи поліції. Ми його встановили, і як він тепер зазначає, що поліція спрацювала ефективно, він перебуває затриманий в порядку статті 208, перебуває в ТТ Надвірнянського відділу поліції. Наразі процес підрахунку голосів триває, тож остаточні результати виборів оголосить ЦВК. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Військовим Дніпра рятуватимуть життя комунальники. В місті успішно працює новостворене комунальне підприємство, яке отримало назву «Госпітальєри». Заклад, створений на основі одноіменного добровольчого батальйону, надаватиме бійцям домедичну допомогу. Ця ідея виникла у нас в осінню 2018 року. Тоді ми обговорювали про можливість працевлаштування декількох наших ветеранів, хороших, якісних інструкторів в одне із уже діючих підприємств міста. Це комунальне підприємство «Патріот». Тобто там одна людина вже наша була, яка викладала, але цього дуже мало для того, щоб охопити навіть там основні школи. Взагалі дуже мала кількість була покриття лекцій. Відповідно, ми думали, що потрібно обговорити і запропонувати збільшити там кількість працівників. Головною метою установи є навчити працівників всіх комунальних підприємств та пересічних містян надавати першу домедичну допомогу. За словами фахівців, практичні та лекційні заняття ґрунтуватимуться на міжнародних базових системах підтримки життя. Працюватимуть у новоствореному закладі сертифіковані інструктори та парамедики із досвідом надання допомоги пораненим у зоні бойових дій. Це 8-годинні лекції по протоколу БЛС, які дають розуміння і певної юридичної безпеки, тобто що дозволено робити в межах України, щоб людина не зробила зайвих якихось речей, через що вона може бути покарана, щоб людині не нашкодити, щоб мати всі мінімальні навики для того, щоб вміти тримати, грубо кажучи, потерпілого до приїзду швидкої допомоги. Тому що в умовах міста, великого міста, це все рівно з пробками там 20-30 хвилин може бути. Від цього ніхто не застрахований, і тому якомога більша кількість людей повинна вміти надавати домедичну допомогу. Наразі навчання з домедичної допомоги завершать працівники муніципальної варти. Наступними ази порятунку людського життя опановуватимуть вчителі обласного центру. На професійну підготовку освітян мегаполісу фахівці витратять від 6 до 9 місяців. У планах експертів щороку долучати до таких життєво необхідних майстер-класів більше 10 000 осіб. Будемо проводити, окрім основного циклу лекцій, які в нас заплановані від міста, буде також проведені і комерційні лекції для усіх бажаючих. Можна буде
долучатися як жителям міста, так і не жителям міста. В тому числі можуть бути виїзні навчання в інші області, в будь-яке місто в межах України. Це комерційні лекції. Також по нашій ініціативі ми зараз почали проводити безкоштовні лекції по вихідних для усіх бажаючих жителів Дніпра. Нагадаємо, що після оголошення воєнного стану госпітальєри, що будучи волонтерами, активно допомагали військовослужбовцям на передовій. Після чого першими почали проводити навчання із держслужбовцями та ділитися з ними досвідом порятунку людського життя. За словами комунальників, вони й надалі планують проводити значну кількість курсів для правоохоронців, медиків, вчителів та пересічних мешканців Дніпра. Об'єктив, 27 канал. Дар'я Побер – двічі чемпіонка світу. Тернополянка виборола перемогу у світовому конкурсі фітнес-бікіні. Розповідає, в зал на тренування приходить 6 разів на тиждень. Її мотивація та підтримка – чоловік Ігор, який теж виборов не одну перемогу і теж має звання чемпіона. Він сказав, для чого ти просто так тренуєшся? Треба тренуватися, ставити мету і досягати її. Тому Ігор, мій коханий чоловік, він так направив мене потрібне русло, за що йому дуже вдячна. Він допоміг мені із тренуванням в тренажерному залі, тому що все-таки він найкращий в цьому. У Тернопіль з чемпіонату світу Дар'я Побер привезла 2 золоті медалі. Розповідає, що одразу змагалася в кількох категоріях, а у самих змаганнях брали участь 50 учасників. У 2 категоріях я змагалась. Перша – це категорія Open 168. Тобто змагалися всі дівчата і жінки будь-якого віку, зріст у яких понад 168 сантиметрів. От, у мене зріст 173, тому я попала в цю категорію. І я її успішно виграла, чим дуже пишаюся, тому що фітнес-бікіні, Open 168 сантиметрів – це є для мене досягнення. От. І ще одна категорія називається Masters Over 30. Це понад мастера понад 30 років. То її теж успішно виграла. Тернополянка зізнається, найбільше любить солодощі. Проте у період змагань відмовляє собі у смаколиках. Скажу чесно, що солодкі я їм зараз вже і стараюсь стримуватися, тому що наслідки будуть плачевні, якщо цього не робити. От. Але на змагання я дуже цілеспрямована людина. Якщо я поставила мету перед собою, я її маю досягти в будь-якому разі. У мене не було жодного зриву, не жодного разу. Не було такого, щоб я зірвалася і наїлася, і все. Я навіть не влаштовувала собі читміли так звані. Попри постійні виснажливі тренування, часу на сім'ю вистачає. Потрібно любити себе і все вийде, радить чемпіонка. Кожна жінка перше має що робити? Любити себе. Любити себе і обов'язково присвятити собі якісь ще годинку в день або півтори для себе любимої. І тоді всі будуть задоволені, всі будуть і діти щасливі, і чоловік, тому що він буде любуватися своєю дружиною. А якщо людина добре виглядає, вона і здорова. А здоров'я – це понад усе. Сьогодні Дар'я продовжує працювати над своїм тілом, аби згодом досягти нових перемог. У середу в міському палаці культури було надзвичайно людно. 3 квітня тут проходив бал чемпіонів, традиційний для Чернігова захід, під час якого кращим атлетам нашого краю вручають спортивний аналог Оскару. Крім номінації «Кращий спортсмен» з олімпійських видів, неолімпійських, паралімпійських, дефлімпійців, «Кращий тренер» в даних видах спорту, «Кращий меценат», «Олімпійська надія» за відданість спорту, спортивна легенда. У нас в цьому році є ще нова номінація «Прорив року». У холі палацу, куди не кинь оком, всюди зірки. Біатлоністи, легкоатлети, стрільці. І в кожного за плечима цілий список перемог. Зараз ми прилетіли з португальських зборів. Звичайно, дуже добре підготувалися ми там. Ми плануємо в кінці сентября місяця участвувати в 5 мірів в Дохі. От. Ну і через Доху ми проходимо на Олімпіаду вже. Цей рік у мене пройшов трішки вдома з паузою від тренувань. Єдине, що я участвував на чемпіонаті України, там теж виграв всі 3 дисципліни. І буду з цього сезону, з травня місяця, вже з командою готуватися далі серйозно.
до наступних перемог і золотих медалей. У 2018 году у нас був чемпіонат Європи, откуда я привезла медаль, і чемпіонат мира. Тож ми зайняли команди, два вторих місця, і лічне було третє. Вот, чемпіонат мира проходив в Кореї. А буквально неділю назад я приїхала з чемпіонату Європи, привезла 5 медалей з рекордом Європи. В першу чергу свої нагороди отримують справжні легенди чернігівського спорту. Перша призерка Олімпійських ігор Незалежної України Валентина Цербенесіна, а також Дмитро Пиріжок та Микола Нак. У новій номінації «Прорив року» перемагає футбольний клуб «Десна» за вихід до прем'єр-ліги. Я хочу поблагодарити всіх, хто підтримував команду всі ці роки за виступлення в другій лізі, в першій лізі, тепер вже в прем'єр-лізі. Спасибо болельщикам, спортсменам всім за підтримання команди. Всього бал чемпіонів передбачає 13 номінацій, причому у кожній можуть бути одразу кілька переможців, якщо їхні спортивні заслуги однаково помітні. Після нагородження виступили танцювальні колективи Чернігова та області.